вечір добрий. П'ятниця, 30 жовтня. Інформаційна картина дня у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв» найближчі 26 хвилин. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. Акценти доби, що минають, стисло. Офіційно у другий тур перегонів за крісло міського голови вийшли Ігор Дятлов, опозиційний блок, та представник самопомочі Олександр Сінкевич. Працівники соціальної сфери в неділю відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди в Миколаєві відбувся ряд урочистих заходів. Тренінги для волонтерів. Ну а тепер про це та інше розлого. Отже, 15 листопада миколаївці вдруге обиратимуть очільника міста. Сьогодні територіальна виборча комісія офіційно оприлюднила результати. Так, за підсумками, жоден із кандидатів не набрав 50%. Тому буде другий тур. До другого туру на виборах міського голови вийшли Ігор Дятлов від партії «Опозиційний блок» та Олександр Сінкевич від партії «Самопоміч». Діючий мер Юрій Гранатуров, який також балотувався, посів третє місце, програючи понад 400 голосів попереднику. Відтак залишився поза виборчими перегонами. Дятлов Ігор Сергійович – 44 764. Сінкевич Олександр Федорович – 25 904. Гранатуров Юрій Ісаєвич – 25 496. Пропозиція. Прийняти протокол Миколаївської міської виборчої комісії про підсумки голосування, про результати виборів в Миколаївського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Згідно підсумків протоколу, територіальна виборча комісія призначила повторне голосування на неділю 15 листопада. Зараз вирішуються організаційні питання, складання та друк бюлетенів, уточнення списків. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Скандал у Первомайській територіальній виборчій комісії. В коридорі за батареєю знайшли чисті бюлетені. А зараз правоохоронці намагаються встановити походження листків для голосування та осіб, які залишили їх на території ТВК. В ніч з 29 на 30 жовтня в коридорі будівлі, де працює першотравнева ТВК, за батареєю був знайдений згорсток із бюлетенями. Листки для голосування випадково виявили члени територіальної виборчої комісії, які вийшли в коридор попити каву. Увагу людей привернув згорсток паперу за батареєю в коридорі. Я смотрю, в батареї згорсток. Вытягиваю, говорю, Паш, это что? Ну, как-то, ну, да? Да, мы все именно... Мы начали хохотать, что-то бюллетень. Ну, просто мы прикалываем. Разворачиваем, там бюллетень. Я, находясь здесь, слышу, что там они говорят бюллетень, я думаю, что это шутка. Члени ТВК, які виявили знахідку, одразу ж зателефонували до правоохоронних органів та повідомили про це голову територіальної виборчої комісії. Бюлетені не містили печатки, але в них були заповнені номери дільниць. Правоохоронці допитали свідків події і склали протокол про правопорушення. Згідно ж із попередніми паралельними підрахунками голосів виборців, лідерство у перегонах за мерське крісло Первомайська тримає Василь Барський, кандидат від «Батьківщини». Він випереджає чинного очільника міста Людмилу Дромашко на 140 голосів. Наталія Якоб. Телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко підбив підсумки свого візиту до Туркменістану. Глава держави заявив, що його візит відкриває нові можливості у співпраці двох країн, зокрема для українських компаній. Петро Порошенко повідомив про те, що у Туркменістані буде відкрито кілька представництв українських компаній, які працюють у галузі важкого машинобудування. Президент Петро Порошенко за підсумками переговорів в Ашгабаді наголосив, що Україна вдячна Туркменістану за принципову підтримку суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Сотрудничество між нашими странами носить історичний і стратегічний характер. В тяжкі часи ми завжди допомагали друг другу і сотрудничали в області енергетики, машиностроєння, в першу чергу енергетичного машиностроєння, будівництва. Соціальної сфері. Президент також зазначив, що Туркменістан є для України містком для розширення промислової кооперації та торгівлі з такими країнами, як Афганістан та Іран, і повідомив, що планує наступного року здійснити ще один візит у цю країну. Думаю, що це одна з найбільших делегацій, з якими я посещав дружественні нам країни. Тут представлена майже половина правительства, руководителі крупніших підприємств України, які традиційно співпрацюють з Туркменістаном во всіх сферах, ректори крупнейших вузів, де
мы имеем честь обучать очень эффективно сотрудничать в области обучения туркменских студентов. Президент України висловив подяку лідеру Туркменістану за послідовну співпрацю та підтримку в рамках міжнародних організацій, включаючи підтримку кандидатури України під час голосування за обрання непостійним членом Ради безпеки ООН. Україна зробила все для того, щоб потенціал, фундамент, який ми зараз маємо, ми використовували для розширення товарообороту. Ми говорили сьогодні і про розширення міжрегіонального співпраці, треба відновлювати. Сотрудничество наших областей, ваших вилаятов, сотрудничество между людьми. Сегодня для этого созданы все условия. Також глава держави повідомив, що будуть розширені діючі масштабні інфраструктурні проекти, в яких бере участь Україна. Опрацьовується й можливість участі українських будівельників у роботах з будівництва метро в столиці Туркменістану. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Інклюзивна система області незабаром запрацює. Про це заявив представник Шотландського фонду благодійної організації Wheelchairs for Ukraine під час зустрічі з представниками управлінь та департаментів обласної державної адміністрації. Майкл Донлон завітав до Миколаївщини вже вп'яте. У 2012 році чоловік приїхав сюди у відпустку та закохався у наше місто. Проте його сильно збентежило неправильне будівництво пандусів та цілковита відсутність інклюзивної системи міста. Мережі доріжок для візочників. Я є членом місцевої панелі, яка займається доступністю. Я є також головою цієї панелі організації, яка є радником до британського парламенту з питань доступності. І я приїхав сюди не критикувати, я приїхав допомагати, бо давати поради. Разом зі своїми підлеглими Майкл Донлон відвідав всі найважливіші адміністративні та суспільні споруди області. І результат виявився невтішним. 90% пандусів виготовлені не за стандартами. Благодійник вирішив направити на їх реставрацію частину грошей з бюджету своєї організації, аби допомогти людям із особливими потребами. Точної суми поки що не називав. Для цього, зауважив Майкл Донлон, потрібно спочатку виготовити проєктно-сметну документацію. Ми маємо сьогодні потребу не лише в засобах для пересування людей з обмеженими можливостями, тобто в інвалідних візках, а й ми потребуємо величезної роботи для того, щоб людина могла скористатися цим візком на вулиці. Майкл Донлон розповів, що планує відкрити в Одесі офіс, в якому видаватимуть безкоштовні візки усім, хто цього потребує, по всій Україні. А ще зайнятися допомогою дітям переселенців із зони АТО, яких лише у нашій області більше 2000. Денис Іванов, Антон Невіс, телевізійні новини Миколаївщини. День працівників соціальної сфери відзначатимуть цієї неділі. На Миколаївщині, крім традиційних урочистостей, вже вдруге святкування починається із виставки робіт соціальних працівників. Свої двері для працівників цієї професії відчинив виставковий зал Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Експозиція, експонати для якої були зібрані з усієї області, показала, наскільки талановитими і цікавими можуть бути люди різних професій, яких об'єднала соціальна сфера. У нас дуже багато талантів. І сьогодні на цій виставці ми хотіли показати, які ми, тому що в цифрах всі про нас знають, скільки людей ми обслуговуємо, які категорії, які послуги надаємо, а ось які ми талановиті. Це можна побачити тільки на виставці. І тому ми розпочинаємо саме своє свято виставкою. От ми пригласили людей, щоб в торжественній обстановці показати людям ці роботи, представити авторів кращих, і щоб всі побачили, які красиві роботи у нас роблять наші люди, що не тільки вміють працювати з людьми, з документами, але й творчески вміють і творити прекрасне. Вишивка нитками і бісером, плетіння гачком та спицями, цікаві годинники, різноманітні техніки притягують погляд відвідувачів. Величезні килими, вишиті хрестиком, і ляльки, які створені для того, аби на них вчились. Я в сім'ї виступаю в ролі бабушки. У мене є прекрасний, замечательний внук Данечка, которому 3 годика. І для того, щоб як там підтримати його, розказати о том, що є Україна, ми вирішили
совместно с дочкой приготовить и готовить таких замечательных кукол, чтобы ребенок на предмете, глядя на эти куклы, понимал, что такое Украина, что такое символика. Ірина Чекар у звичайному нетворчому житті – директор Миколаївського відділення фонду інвалідів. А Катерина Бойко – юрист-консульт у Центрі зайнятості. Обох об'єднує бажання творити. Было желание рисовать с юных лет, а переросло это, можно сказать, просто в хобби и увлечение в свободное время от работы, учебы, ну и просто по желанию или в подарок друзьям, родным. Виставка урочисто відкрилась. І не пошкодуйте вільного часу, зайдіть. Може, подивившись роботи, самі візьмете гачок або голку і створите справжній шедевр. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжилося святкування традиційними урочистостями в актовому залі Миколаївського будинку творчості учнів. Соціальна сфера об'єднала людей багатьох професій. Поряд з працівником пенсійного фонду сидять юристи, медсестри, керівники соціальних установ. Але мета у всіх одна – допомогти. Допомогти пенсіонери оформити пенсії, нужденним субсидії, учаснику бойових дій підтвердити свій статус. Робота з людьми важка, потребує міцних нервів, витримки і, що найголовніше, людяності. Може, тому в соціальній сфері більше жінок. На території нашої області соціальних працівників, тих, хто працює в соціальному захисті, налічується майже 4 тисячі. Але більшість з них, майже 83%, це жінки. Але я сміливо можу назвати вас нашою армією, нашими внутрішніми захисниками, захисниками соціальних стандартів життя. Обласна влада фінансує значну кількість соціальних програм, однак їх реалізація залежить від скромних працівників центрів соціального обслуговування, зайнятості населення тощо. Ми дуже благодарні, що іменно через ваше серце, ваші руки, через вашу трудолюбие і настойчивість всі ці рішення приймались і, найголовніше, реалізовувались. До свята й заслужені нагороди. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Ольгу Сивопляс нагороджено знаком за заслуги перед Миколаївщиною. Почесні грамоти і подяки були вручені кращим з кращих, а концертні номери стали подарунком для всіх. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 406-та окрема берегова артилерійська бригада Військово-морських сил Збройних сил України відзначає сьогодні свій 14-й день народження. Військовослужбовці вийшли із Криму більше року тому, а нині частина дислокується в Миколаєві. Для цих вояків рядки з гімну України – не просто слова. Саме вони у 2014-му не зрадили присязі та залишились вірними українському народові. 406-та окрема берегова артилерійська бригада базувалась у Сімферополі. На початку 2000-х молоді військовослужбовці вступили до лав армії в новоствореній бригаді. Головне завдання на той момент була охорона берегової зони. Коли почались заворушення в Криму, третина українських вояків не схотіли служити під російським прапором. Залишаючи на півострові все нажите, особовий склад змінив місце дислокування частини. З початком бойових дій на сході країни артилеристи 406-ї бригади з честю виконують бойові завдання у зоні АТО. Товариші військовослужбовці 406-ї окремої берегової артилерійської бригади, щиро вітаю вас з цим святом. Бажаю вам міцного-міцного козацького здоров'я, успіхів вам, вашим сім'ям, благополуччя, достатку в сім'ї, всього-всього найкращого, з найкращими побажаннями. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Інститут демократії імені Пилипа Орлика провів у Миколаєві тренінг для місцевих волонтерів. Метою тренінгів є допомога волонтерам у роботі із пораненими, переселенцями та родинами загиблих задля покращення емоційно-психологічного стану людей. Інститут демократії з початку минулого року проводить в різних містах України медіадискусії та круглі столи
з приводу інформаційної війни і протидії російській пропаганді. Спочатку ці заходи проводилися в першу чергу для журналістів. Згодом керівники інституту помітили, що тренінги відвідує велика кількість волонтерів, яким не вистачає практичних знань та консультації психолога при роботі з пораненими бійцями, переселенцями, з родинами загиблих, тобто з людьми, які вже отримали якийсь травматичний досвід в результаті неоголошеної війни Росії проти України. Те, що роблять волонтери зараз, це дуже важливо і для України, для суспільства в цілому, а тим більше для тих людей, власне, з якими вони працюють. Тому ми вирішили, що от це потрібно і що це буде корисно. Тренінги для волонтерів складаються з майстер-класу медіа-експерта та майстер-класу психолога Олега Покальчука. Олег Володимирович виступає як консультант для Збройних сил України та інших силових структур. В рамках цієї програми працює з волонтерами по всій Україні задля поліпшення і посилення їхньої безпеки, як фізичної, так і емоційно-психологічної. Я буду говорити про боротьбу зі страхами, про емоційне вигорання, про запобігання цим речам, про уникнення паніки. І, очевидно, це нікуди не ділося, про протидію ворожій пропаганді. Куратори програми та тренери вже відвідали більше 10 обласних центрів України. Програма тренінгів має конкретні практичні підґрунтя та вже допомогла багатьом громадянам. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А що потрібно для поглиблення знань школярів із природничо-математичних предметів? Комп'ютери? Проєктори? Чи, може, лазерні указки? Все це потребує додаткових коштів, яких частіше за все просто немає в навчальних закладах. Під час всеукраїнської конференції на базі Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти учасники шукали шляхи вирішення цих проблем. Недостатнє фінансування галузі освіти позначилося на роботі предметних класів, як то викладання природознавства, хімії, фізики. Під час конференції вчителі-предметники наголошували на відсутності не те, що інноваційних технологій у школах, а навіть звичайних роздаткових та научних матеріалів. Останнє надходження відбулося ще у 1991 році. От ми ставимо мету порушити питання, обмінятися досвідом. Можливо, ви сьогодні звернули увагу, як вчителька урок проводила, які засоби вона використовувала. У нас не було лазерів, у нас не було супернової якоїсь техніки, але з підручними засобами ми показали деякі фізичні процеси. Під час відкритого уроку вчитель довела, що для досягнення поставленої мети не потрібно нічого, окрім шкільної дошки та бажання. Провела звичайне бліц-опитування і дала дітям можливість самостійно робити висновки. Це принесло свої результати. Учні дізналися, що таке чорна матерія, поглибили свої знання з хімії та фізики. Ну, от, наприклад, плазма. Я от, ну, як би не знала четвертого стану цього. Для мене було нове, що, є такі поля, як електромагнітні, магнітні поля. Зазначимо, що у відкритому уроці брали участь учні різного віку. Жоден із них спеціально не готувався. Умовою для участі було повторення пройденого матеріалу. І результат уроку перевершив себе. Мене заінтересували відкриття про космос, про астрономію, відкриття. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Восени в місті активізувалась діяльність сезонних паліїв. Опале листя вони утилізують у вогнищах неподалік житлових будинків. Дихати їдким димом не в змозі астматики. Не варто на такому несвіжому повітрі гуляти із дітьми. Екологи вкотре нагадують, що спалювання листя нищить довкілля і шкодить здоров'ю людей. Листя – це колосальний фільтр. Очищуючи повітря від забруднення, вони поглинають важкі метали і токсичні речовини. У повітрі міста спостерігаються такі основні домішки, як формальдегіди, пил, діоксид азоту, оксид вуглецю і важкі метали. Дим з листя, що тліє, містить канцерогенні речовини, які знижують імунітет людини, посилюють перебіг хронічних і серцево-судинних захворювань, вражають дихальні шляхи, сприяють розвитку онкологічних та алергічних захворювань. При зжиганні тонни рослинних остатків виділяється 10 кілограм мелких частичок дыма. То есть это пыль, это диоксины всевозможные, это сера, тяжелые металлы и так далее. Короче говоря, что это очень вредные вещества, которые в результате попадают в воздух, и горожане этим всем дышат.
На присадибних ділянках рослини нерідко окропляють пестицидами, які також вивільняються в повітря при згорянні листя чи трави. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Правилами благоустрою, чистоти і порядку в місті категорично забороняється спалювати листя, суху траву, гілля та сміття, зокрема на територіях приватних домоволодінь, підприємств, установ, організацій, навчальних закладів. Кодексом України про адміністративні правопорушення навіть передбачені штрафні санкції за спалювання листя. Але суми штрафів настільки незначні, що більшість людей вони не зупиняють. Ще додаткова опасність в тому, що звичайно, ну, там, де горить костер, обов'язково підходять діти. І от їм достається основна частина от цих от вредних веществ. Фахівці радять не палити листя, а компостувати на присадибних ділянках, а в разі виявлення порушників повідомляти в екологічні служби. Громадська рада з екологічної безпеки при міськвиконкомі закликає владу та громадських активістів підвищувати обізнаність городян про небезпеку спалювання листви. Для цього слід проводити соціальну інформаційну кампанію. І зараз для цього найкраща пора. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Бережи себе, малюк! З таким гаслом рятувальники завітали до вихованців дитячого садочка номер 2 «Зоря» Ленінського району Миколаєва. В ігровій формі малечі розповіли про те, як безпечно користуватися побутовими приладами. Для дітей підготували цікаву інформаційну ігрову програму, до якої увійшли загадки, вікторини та рухливі ігри. Тематика заходу – предмети, якими користуються дорослі в повсякденному житті. Вихованцям дитсадка розповіли про те, як правильно користуватись ножицями, термометром, про безпеку поводження з електроприладами та іншими побутовими предметами. Якщо заболіли, можна приймати самі таблетки? Ні! Правильно. Дітям можна пробувати? Сегодня приходили к нам спасатели. Рассказали много интересного. Телефон службы спасения 101. Мне все понравилось. Я надеюсь, что вы придете ко мне еще. Нельзя трогать газовую плиту. Особенно если дома остаемся одни, нельзя трогать спички. Тому що там може привести к плохим последствиям. Діти із зацікавленням роздивлялись макети побутових приладів, які показали рятувальники, а тематичні рухливі ігри додали заходу динаміки та настрою. Підтримуючи своїх товаришів, малюки гучно плескали у долоні та вигукували ім'я гравців, які боролись за першість. Во второму дитячому садику, де проводили для діток в праздничному ігровому варіанті, правила безопасности в домах с электрическими приборами. Это все происходило в игровой тематике для того, чтобы детки как-то усваивали это более быстрее, более интересно. На завершення заходу малюки пообіцяли бути обережними та уважними як вдома, так і на вулиці. Тетяна Гумена, телевізійні новини Миколаївщини. Бережімо своїх дітей, давайте навчати безпечно себе поводити вдома і не лише в школі, щоб їх цьому навчали. Ось такою була п'ятниця, 30 жовтня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра, будемо в ефірі ввечері. І бажаю, щоб дні наступні, субота, неділя, були для вас спокійними, мирними і, головне, теплими. До побачення, до зустрічі.